Директор Суми житла Андрій Лагутін говорить, за 5 днів надійшло 8 повідомлень про розкрадання ліфтів. Проникновення відбувається методом взлому на вулиці Харківській 23, Харківській 23/1, на Коротченка, це кражі. 27 ноября Харківська 3, Курська 39. Попытки были на Лужпы 20/1, на Курской 53, Курская 37. Не удалось предотвратить, так как сработала сигнализация на ОДС. Згодом надійшла інформація про ще 2 випадки, а станом на 2 грудня у місті зафіксовано вже 13 крадіжок підйомників. Оборудовання це все віддасться кому-небудь за 3 копійки, а стоїть воно тисячі. Саме головне, що восстановлення цих потерь несуть з собою роботи капітального характеру, які производять городський бюджет. Комунальники і міліція просять городян бути пильними і звертати увагу на незнайомців, що заходять до під'їзду та підвалу. Адже крадуть навіть чавунні труби каналізації. Подібні крадіжки міліція фіксувала в минулому році. Проте зловмисник, який скоював ці крадіжки, був затриманий і поніс заслужене покарання. В цьому році міліція вживає ряд розшукових заходів. Я сподіваюся, наш зловмисник цьогорічний також понесе заслужене покарання. За даними фактами, відкрито кримінальне провадження, ведеться слідство. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ.